У мене на квартирі попередній власник встановив вікна однокамерним пакетами. Має сенс замінити їх на подвійні? Ні. Хлопці, немає сенсу замінити однокамерний стеклопакет на подвійний. Чому? Ви не отримуєте дуже великої різниці. Але має сенс замінити однокамерний стеклопакет на енергоефективний двокамерний. Це трошки різні речі, розумієте? В енергоефективному ви можете використовувати або енергозберігаюче скло, або мультифункціональне скло. Наприклад, якщо у вас південний фасад і влітку дуже-дуже багато сонця, вам дуже жарко і все літо у вас працює кондиціонер, то вам потрібно не енергозберігаючі, а мультифункціональні стеклопакети, тому що основні витрати в цій кімнаті – це на охолоджування йде. Розумієте? А якщо це північ, то так, там ми ставимо енергозберігаючі пакет. Але тут ще питання, які у вас профіля, тому що виходить так, що не в усі профіля може встати двокамерний стеклопакет. Тобто теплоспротив огороджуючої конструкції, він складається з двох елементів. Це склопакет і ваш профіль, котре ви використовуєте. Тобто якщо ми беремо з вами склопакет енергоефективний, двокамерний, да, а профіль у вас 62 мм, там 60 мм, ну то звиняйте, якщо його десь 30% від вашого вікна, то і ефект буде гірше, розумієте? Тому що якщо ви берете сучасний склопакет, то профіль повинен бути не менше 82 мм, а кількість ущільнювачів 3 ряди. Тобто ось тут 2, а ось тут вже 3 ряди. Ущільнення, тобто коли створки відкриваються, там різинки стоять. Тобто три ряди повинні їх бути. І ось тоді, коли ви ставите тепліший профіль і стеклопакет, ви відчуєте різницю. Так, вона буде. Але дивіться на це, що перший варіант, наприклад, теплоопір цього вироба буде десь там 0,6, а теплоопір уже ось цього вибора буде десь там 0,8-0,9. Але ціна буде в два рази дорожче. Тобто різниця буде там в півтори рази, воно буде тепліше, але коштувати воно буде в два рази дорожче. Ну десь так приблизно. Ось. Тому, якщо хочете зробити тепле вікно, підходити треба комплексно. Ну і у теплий монтаж не забувайте, тому що коли ви робите теплий монтаж, як розказував Олександр Васильович, то ви зразу, у вас все буде тепліше. І відкоси будуть тепліше, і біля вікна буде краще, і так далі. Тобто знову комплексний підхід.